Магдалині з КВПК «Агро» пішла на зустріч і погодилася на прохання енергії з нової Каховки перенести матч 22-го заключного туру першої частини чемпіонату України з футболу у другій лізі групи «Б» з суботи 23 листопада на середу 13-те. Звідний поєдинок для гостей був останнім, і вони відразу відправлялися у відпустку. Зрештою, енергетики віддячили господарям за подібне тим, що їм не сподобалася роздягальня, і через інспектора зустрічі вони зайняли подібну господарів, яка їм здалася затишнішою, посилаючись на рішення нібито професійної футбольної ліги, якого не було і яке ніхто не бачив. Більше то було усне побажання, а ще більше ситуацію спровокував галас у соціальних мережах одного з керівників Херсонського Кристалу, прізвище називати якого не будемо, надто багато честі для рудого ексфутболіста початку нульових Дніпра Миколи Федоренка. Втім, повертаємося на поле стадіону «Колос-Арена» спортивного комплексу «Мрія» районного центру Магдалинівки. Наставник господарів Сергій Соловйов виставив оптимальний склад виконавців. Бубенцов на лінії воріт, в обороні Алєксанов, Логінов, Сидоренко, Красов, у центрі поля Васильєв, Дорошенко, Коломоєць, на флангах півзахисту Шмигельський, Будняк, на вістрі атаки форвард Шарко. Попри те, що гості досить нахабно розпочали зустріч першим номером і навіть вдалися до загострення, яке ліквідував голкіпер господарів саме Магдалинівці, відкрили рахунок, коли енергетики у власній карній зоні збили Будняка і Сидоренко з позначки реалізував пенальті. Далі матч став проходити на зустрічних курсах, хоча більше раз по раз до небезпечних моментів вдавався ВПК. Шмигельський тріснув з правого боку по діагоналі, але Шкіряний просвистів вище. Потім Алєксанов почепив на дальню стійку, звідки Будняк виконав скидання на Шарка. Проте і Антон спрямував сферу у попередньому напрямку. Далі вбивчий момент змарнував Коломоєць, який, на жаль, останнім часом втратив хист Голеадора. За хвилину по цьому Сидоренко у попередньому стилі а-ля Алєксанов знову знаходить Будняка. Той вдруге пасує на Шарка, який цього разу просто подарував м'яч воротарю. Останній зіграв наднадійно і в наступному епізоді, коли Коломоєць намагався низом поцілити у ближній кут. Зрештою, як потім далі діяв Бубенцов, і описати важко. Гості, вилетівши у стрімку контратаку, двічі почергово наодинці розстрілювали голкіпера Магдалинівців, і в обох випадках він виходив переможцем. Браво! Потім мав забивати вже Будняк після подачі Алєксанова. Він бив притул з відстані лічених метрів, проте швидше влучив у воротаря, інакше не скажеш. Перед сигналом на відпочинок, котре середнім пасом помилився досвідчений Сидоренко, сталося перехоплення, і рятуючи ситуацію, він небезпечно ззаду атакував гравця енергії. Арбітер лише після того, як переконався, що ушкодження значні, дістав червону картку. Перед тим, як відправитися до роздягалень, на відпочинок Алєксанов тріснув поруч з каркасом площини білого прямокутника з перспективного штрафного. Донгаузер, який у перерві замінив непереконливого Коломойця, практично першим дотиком до Шкіряного гепнув із-за меж карної зони, але тільки кутовий. Натомість відповідь за дві хвилини по цьому енергії була переконливішою і реальною. Бавтальський встиг першим на добивання і поновив рівновагу, розстрілявши з близької відстані ворота ВПК. До честі господарів, такий розвиток подій їх не знітив. Вони добре розуміли, що втрачати очки у їхні плани не входить, і про себе знову нагадав Шмигельський ударом метрів з 22-х. Але зависоко. За мить магдалинівці мали дякувати Бубенцова, який виграв нереально ближній бій у Зінатуліна. Після подачі з правого флангу Донгаузер намагався її замкнути, проте Шкіряний від його ноги пройшовся над поперечиною. А на 69-й хвилині становище господарів стало взагалі катастрофічним. Маргарян втратив м'яч, чергова блискавична контратака і доля, який долучився до поєдинку з лави запасних, шансів Бубенцову не залишив і вже 1-2. ВПК втрачати було нічого, його наставник провів купу замін, спрямованих на атаку, і треба віддати належне магдалинівцям. Вони продовжували шукати шляхи не тільки для порятунку, але і для перемоги. Шмигельський зі штрафного надсилає сферу у руки голкіперу. Маргарян спромігся своїм пострілом на трохи більше кутовий. Бажаного господарі досягли на 85-й хвилині, коли Васильєв після подачі кутового таки увігнав сферу за призначенням. Арбітер компенсував до основного часу зустрічі ще 5 хвилин, у проміжок яких команди мали можливості обмінятися голами. Втім, рахунок так і залишився незмінним, нічия 2-2. Причому енергетики реалізували максимум можливого 2 з 2 ударів, які вони нанесли у площину білого прямокутника ВПК. Мы, скажем так, растранжирили свои моменты в первом тайме, которые были, я, там один Миша Коломоец только 3 раза должен был забивать. Но это ж футбол, поэтому, знаете, оборотка, как говорится, случилась. Еще очень сильно повлияло удаление Кирилла Сидоренко. Ну, скажем так, ребята молодцы, после двух пропущенных мячей сравнивали.
забивали эту ничью, она дорогого стоит. Чергова друга поспіль нічия ще більше зробила проблематичним перебування ВПК «Агро» на горі турнірної таблиці. І хоча магдалинівці поки що там і залишаються за втраченими очками, маючи матч у запасі потенційний лідер «Альянс» з Липової долини Сумської області.